Повернення назв радянської доби одеським вулицям міський голова Геннадій Труханов ініціював перейменування проспекту Героїв Небесної Сотні на маршала Жукова, а вулицю Інглезі на 25-ї Чапаєвської дивізії. Попереду громадські слухання. Кореспондентка П'ята Ольга Дунська дізнавалася думку місцевих мешканців з цього приводу і побачила, що таблички з назвою вулиці Героїв Небесної Сотні вже замальовані. Лише номери на будинках і жодних табличок. Ось так нині виглядає частина проспекту Небесної Сотні. Перейменували вулиці ще у 2016 році на підставі закону про декомунізацію. 25-ї Чапаєвської дивізії стала Інглезі, на честь грецького моряка та мецената революції. А проспект маршала Жукова отримав назву Героїв Небесної Сотні. Утім, нині тут більшість табличок з новою назвою обірвані або зіпсовані. Однак старі таблички проспект маршала Жукова на деяких будинках висять і досі. Як був маршал Жуков, так і оставався для нас, і навіть в платіжках пишуть. Питання про повернення радянських назв вулицям на останній сесії ініціював міський голова Геннадій Труханов. Будемо проводити общественные слушания по вулицам маршала Жукова і прославленого нашого воїнського підрозділення 25-ї Чапаєвської дивізії. І будемо це робити все в предусмотрених нами процедурах. Історико-топонімічна комісія міського голову підтримала своє рішення повернути радянські назви вулицям та проспекту, пояснили численними зверненнями громадян. Стверджують, ані Жуков, ані 25-та Чапаєвська дивізія під дію закону про декомунізацію не підпадають. Во всіх цих документах о декомунізації говориться о том, що хто воював проти фашизму, тот не підлежить ніякої дискримінації. У нас є вулиці, які можуть бути інглези, достойний його, але він не такий вклад вніс, як в історію Одеси, як 25-та Чапаєвська дивізія, який вклад вніс Жуков. Повернення старих назв вулицям неможливе. Це суперечить закону про засудження тоталітарних та нацистських режимів. Так пояснили в Інституті національної пам'яті міському голові, коли той ще улітку звернувся за роз'ясненням. Та нагадали, маршал Жуков свідомо відправляв своїх солдат на загибель. Неодноразово входив до керівних органів Комуністичної партії Радянського Союзу. Не попадає на дію закону про декомунізацію, є виключно для пам'ятників і пам'ятних якихось дошок. Тут цього нема, це йдеться про вулицю. Новину про можливе повернення радянських назв значна частина містян сприйняла радісно. Тому що він тут в Одесі був, і маршал, і все остальне, і заслужений чоловік, і скільки добра зробив. Я тут живу вже 20 років, і я вважаю, що потрібно повернути. Це наша історія. Тих, хто проти повернення радянських назв, менше. Однак вони готові свою позицію аргументувати. Все-таки є закон України про декомунізацію, і ми повинні виконувати закони країни, в якій ми живемо. Це наша країна. Вот. Тому як-то це все дуже попахує передвиборним таким вот піаром. Це просто загравання зі своєю аудиторією. З іншого боку, Труханов вкотре заявляє про свої совкові настрої і погляди. З вимогою скасувати рішення комісії до суду вже звернулись представники партії «Європейська солідарність». Це не остаточне рішення. Для того, щоб перейменувати вулицю в Одесі, потрібно рішення цієї комісії, потім громадські слухання, а потім рішення сесії. Провести громадські слухання в мерії хочуть 4 грудня. Однак остаточно вирішити долю назви вулиць може сесія вже нової міськради. Вона запланована на середину грудня. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса. 5-й канал.